події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Обіцянки не гріють. На Львівщині 60 тисяч людей можуть взимку залишитися без опалення. Чому немає тепла? Сухий залишок. Частина Луганщини лишилася без води через борги комунальників. Коли відновлять постачання? Видатки демократії. У Барселоні рахують збитки від буремних протестів. Чи вдалося порозумітися мітингувальникам та владі? Автобус з українськими заробітчанами потрапив в аварію у Чехії. 10 пасажирів постраждали, одна жінка зазнала серйозних травм. Решта людей відбулися легкими ушкодженнями. ДТП сталося близько 4 ранку неподалік міста Вишков. У місцевій поліції повідомили, що автобус з'їхав із траси і перекинувся. Припускають, що водій заснув за кермом. Щонайменше 10 українців постраждали внаслідок ДТП в Угорщині. Неподалік словацького кордону мікроавтобус з'їхав з дороги і врізався у дерево. За інформацією поліції, водій перевищив швидкість та не впорався з кермуванням. В українському МЗС повідомили, 3 постраждалих українців прооперували. Загрози їхньому життю немає, усі вони вийшли на зв'язок із родичами. На Луганщині 80 тисяч людей лишилися без води через борги, припинила водопостачання у Лисичанську, Привіллі та Новодружицьку. Коли дадуть воду і хто винен у створенні проблем, розкаже Руслан Смещук. Прифронтовий Лисичанський, 70-тисячне місто, вже 3-ю добу живе без водопостачання та каналізації. Через величезні борги за електрику 3 насосні станції відімкнули від енергопостачання. Нету води. От що вони роблять? У мене подо мною дитя, ну полгода, мабуть, є вже. Чим його викупати? Дитю хоч як, а нам чим? Ніхто нічого не знає. Безсовісно платити, платимо. За що платимо? Що це за руководство? Коли дадуть воду, місцеві жителі не знають. За однією з версій, политися з кранів мало сьогодні. Не справдилося. 20-го сказали. 3 дні вже ніхто це тут. Така ситуація, розповідають місцеві жителі, вже не вперше. Проблеми з водопостачанням та каналізацією у Лисичанську трапляються постійно. Та її кожен місяць закривають, ту воду. Кожен місяць в определеного числа. І говорять, що задовженість, або що. І ще хочуть взагалі підняти ту воду на 40 рублів. Тоді взагалі ніхто платити не буде. Буде задовженість ще. Ще більше буде задовженість. Поки централізованого водопостачання немає, мерія розвозить технічну воду по вулицях. Але багато містян просто не встигають її набрати через незручний графік. Да, вони графіки поставили, але я лично ні разу не зустрічалась з цією водою. Поки ж люди змушені купувати воду для пиття у магазинах. А це значне навантаження на гаманці мешканців Лисичанська. Утром зайшла, набрала, вода приїжджала там, сьогодні воскресіння. 3 баклажки набрала. Тут раз не було води. В обід приїжджала машина для технічних нужд. Найгірше доводиться тим, у кого малі діти. Хоча звикли до проблем з водою люди, вже традиційно зробили запас технічної води. Надовго її не вистачить. Набрали, запаслися, влажні салфетки. Отак от. Тим, що є, запасами, тим ми пользуємося. Запаси закінчаться, і тоді вже в магазині покупати, там, якщо привозити будуть. Як вирішуватимуть проблему із заборгованістю та коли люди зрештою отримують воду, ми намагалися дізнатися у міського голови. Проте у вихідний день його телефон постійно зайнятий, наче заблокований. Відтак, коли у 80-тисячне місто повернеться водопостачання, досі під питанням. З Луганщини Руслан Смещук, Богдан Саврицький та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер». В опозиційній платформі «За життя» закликають владу негайно відреагувати на кризу водопостачання на Луганщині та відновити подачу води місцевим мешканцям. Про це йдеться у заяві поліцейли. Уряд також закликали створити постійний штаб для запобігання комунальним кризам та підготовки країни до опалювального сезону. В опозиції підготували низку законопроєктів, націлених на зниження комунальних тарифів та вирішення проблем заборгованості українців за світло, воду та газ. Утім, у парламенті ігнорують пропозиції. Йдеться у заяві партії. Вже до кінця року Україна може відновити співпрацю з Міжнародним валютним фондом, якщо Київ та Вашингтон дійдуть згоди у суперечливих питаннях. Про це заявили українські урядовці після зустрічі з представниками фонду США. Про що ж саме говорили, розкаже Дмитро Онопченко.
Двічі на рік, у квітні та жовтні, тут, тож у квартирі МВФ, традиційно збираються делегації з усього світу. Це фінансисти, міністри фінансів і керівники національних банків. І все для того, аби обговорити перспективи світової економіки на наступний рік. Втім, для кожної країни є ще одне питання, не менш важливе. Це просто в кулуарах обговорити програми співробітництва своєї держави із МВФ. Таке саме завдання було і в українській делегації тут, у Вашингтоні. У її складі міністр фінансів та економіки, перші особи Національного банку. Завдання – домовитися з фондом про початок нової програми кредитування на найближчі 3 роки, адже чинна заморожена. І в економічній частині вашингтонських перемовин щодо основних показників держбюджету та планів приватизації дискусія була ефективною. Тут проблемних питань немає, запевняє міністр економіки України. Стосовно МВФ, я дуже позитивно налаштований. Я думаю, що нам потрібно просто продовжувати роботу. І через 2 тижні, я сподіваюся, через 3, коли вони приїдуть, на хороший результат. Тобто йдеться про візит до Києва чергової місії фонду. Під час перемовин у Вашингтоні вирішили, що це буде вже у листопаді, аби погодити решту питань. Зокрема, проаналізувати нові закони та їхній вплив на економіку. Ми, в принципі, виконали практично все, що зазвичай від нас очікують. Зараз в них трошки інша проблема. Парламент прийняв біля 70 законопроєктів, і багато з цих законопроєктів за останні, я маю на увазі, 5 тижнів, багато з цих законопроєктів чекали роками. Да? В них зараз проблема інша, що вони не встигають зрозуміти, що ми встигли зробити. Це критично, насправді, що ми до кінця проголосували бюджет, і він пройшов. Втім, є і суперечливі питання, якими стурбовані у Вашингтоні. Незалежність Національного банку, і фонд вимагає чітких, нехай навіть і неофіційних гарантій, а ще питання Приватбанку. І якщо нова владна команда у Києві зможе переконати МВФ, що обидві ці проблеми під контролем, і жодна не є загрозою, то вже у грудні Україна могла б отримати рішення про початок нової програми кредитування і на новий рік отримати перший транш. Але для цього ще потрібно домовлятися, як із фондом, так і всередині країни. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Кабінет міністрів України спростив правила призначення житлових субсидій. Відтепер оформити комунальні пільги військовослужбовцям та українцям старше за 60 років буде простіше. Також дитячі будинки сімейного типу зможуть отримати субсидію на понаддормову житлову площу. А пільги не втрачатимуться через, приміром, придбання автомобілів. Нагадаю, 17 жовтня Рада ухвалила закон, за яким отримувачів соцвиплат перевірятиме держава. А в уряді заявили, що українців не штрафуватимуть за неправомірне отримання комунальних пільг. На Львівщині 60 тисяч людей ризикують залишитися без опалення. У 2 містах вже оголосили надзвичайну ситуацію. Чому жителі можуть замерзнути, подробиці з'ясовували наші кореспонденти. Місто Новий Розділ, садочок номер 7. У малечі саме обід. Та їсти дітям доводиться у теплих светрах. Термометр показує 14 градусів замість 20 встановлених нормами. А в спальні ще холодніше. Ми рятуємось трохи обігрівачами, а трохи, коли діти лягають в ліжко, то дають гарячі бутилки з гарячою водою і теплі покривала. Холодно ми відхворіли 3 тижні. Прийшли холодно і забираємо. В групі холодно, то ми знову підемо на лікарняни. Тепло у Новому Роздолі мала подати місцева ТЕЦ, але вона не працює. Територія занедбана, скрізь чагарники, брами на замку. Проте кількох людей наша знімальна група все ж тут знайшла. Ігор колись працював машиністом турбінного відділення, нині охоронець. Взагалі-то нас вже поставили як на охорону, щоб дивитися за територією, тому що два місяці назад була охорона, їм теж не виплачували гроші і вони звільнились. Зарплату працівникам не виплачують майже півроку, тож багато хто вже звільнився. І ще 60 заяв чекають на підпис керівництва. За травень там частину виплатили і все, і до сьогоднішнього дня в нас заборгованість, ні копійки нам не виплачують. Готувати мережі до опалювального сезону нікому. Без тепла можуть залишитися 28 тисяч жителів Нового Роздолу. А є пориви в Роздолі. Там одно місце поварили, а друге лишили. Бо нема ким і нема чим. Чому місто й досі не підготовлене до опалювального сезону, керівництво ТЕЦ говорити відмовилося. Директор теплої електростанції слухавку не бере. Його заступник
теж нічого не пояснює. Я не можу без його дозволу вас пустити і так само тим більше дати вам якісь коментарі. Я перепрошую. З холодними батареями можуть залишитися і майже 30 тисяч жителів міста Новояворівськ. Проблема та ж. Працівникам місцевої ТЕЦ заборгували зарплату. Ще минулу зиму ці два міста Львівщини ледь пережили. Проблеми почалися, коли торік майно Новояворівської і Новороздільської ТЕЦ заарештували за клопотанням НАБУ. Антикорупціонери підозрювали керівництво підприємств у розкраданні газу на суму понад мільярд гривень. Аби міста не замерзли, АРМА, Нацагентство з розшуку матеріальних активів, призначило керувати обома теплоелектростанціями приватну компанію. Станом сьогодні управителі, на превеликий жаль, не справляється з покладеними в нього обов'язками. Вирішення даного питання, на превеликий жаль, не компетенція навіть ні міського голови, ні обласної державної адміністрації. Це питання мало би бути вирішено, на мою думку, на рівні Кабінету міністрів, уряду, президента. Дмитро Тесленко, директор компанії-управителя, пояснює, борги на підприємстві накопичилися через правові колізії. Оскільки майно арештоване, то не всі юридичні питання їм під силу вирішити. З технічної точки зору, немає поганих передумов, аби ми не змогли цього зробити. З фінансової точки зору у нас є певні труднощі, ну то, що я вам розповідав з приводу Трансгазу, але це всі ці всі питання вони вирішуються і вирішуються у доволі стислі строки. Обласна комісія техногенно-екологічної безпеки оголосила надзвичайну ситуацію у Новому Роздолі та Новояворівську і вирішила надати гроші з обласного та місцевих бюджетів для запуску теплоелектростанцій та погашення заборгованості працівникам. Згодом ці кошти управитель повинен буде повернути. Тепло до домівок жителів двох містечок обіцяють подати не пізніше 10 листопада. Олексій Пшемиський, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львівська область. А от власник екобудинку з Дніпра не залежить від комунальних служб. У його оселі немає ні газу, ні централізованого воду, тепло та електропостачання. Стіни із соломи, а дах з очерету. І це сучасний будинок з усіма вигодами. У гостях у підприємця та еколога побувала Олена Мендалюк. В'ячеслав Горобець чи не єдиний в Україні власник екобудинку. Перед тим, як почати будівництво, він 5 років мандрував країною. Я побував у Львові, у музеї архітектури Шевченківський гай, я побував в Пирогові, я побував в покинутих селах Полтавської області, я заходив в ці хати, дивився, як було збудовано дах, які матеріали використовувалися, і накопичував цей опит, який потім вилився в будівництво такого будинку. Будинок площею понад 100 квадратних метрів повністю з екологічних матеріалів – граніту, дерева, піску, глина, солому та очерету. Усі етапи будівництва господар фільмував, каже, для історії. Стіни вигнали із сломлених тюків. А дах з очерету, з ним було найскладніше, зізнається В'ячеслав. Його переробляли тричі. Виходить, із груди камиша криша. Да, ровна криша, плацительна. Фахівців, які б могли робити такі стріхи, немає. Тож будівельникам довелося прочитати не одну книгу і вивчити усе, що є в інтернеті. А ще вчилися на своїх помилках. Костянтин каже, працювати за старовинними технологіями і важко, і приємно водночас. Тут потрібно тільки на одну штукатурку потратити, можна сказати, 2 місяці, щоб її зробити так, як треба. Тобто набити об решетку, потім помазати, це все замішувати. Ми ногами замішували гліну, робили корито таке спеціальне і замішували всі ці матеріали, дійсно, як раніше. І, кстати, удовольствие було дуже навіть велике. Будівництво тривало 2 роки, оселя повністю енергонезалежна, не підводили ні газу, ні воду, ні центрального опалення. Натомість встановили сонячні панелі й вітряк, а будинок розташували так, щоб новітні технології були максимально ефективними. Це південна сторона, яка спроможна вбирати в себе найбільше кількість сонячного випромінювання. Тому саме з південної сторони розташовані сонячні колектори і електричні галвонічні панелі. Всередині оселя також оригінальна. Усі речі, починаючи від ручок на дверях і до стільців, мають сторічну історію. Замочні скважини – це старовинні, а це вже ми купували, бо деякі речі були в такому стані, що просто вони стояли в сараях, там, вони були непотрібні людям, і вони їх просто виносили і продавали. Ми таке купували.
От фурнітура для дверей, це куплено на львівському ринку, барахолки, їм цим ручкам вже теж років 100, куплено за копійки. Це колесо старовинне, йому мабуть років 100, йому зробили таку люстру. В'ячеслав зізнається, ще не усі плани втілив у життя. В дворі хоче облаштувати справжнє озеро. І сподівається, що колись в Україні таких екосадиб побільше. Переконує, це зручно, вигідно і надзвичайно корисно. Олена Мадлюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. До зими готуються рятувальники на Львівщині. Щороку їм доводиться шукати в горах майже 400 людей. Зараз проводять навчання у Карпатах. За легендою, туристи загубилися на високогір'ї. Разом з кінологами, водолазами та рятувальниками була і наша Христина Гашенко. Карпати, неподалік села Нижнє Синьовидне. У річці стрий мікроавтобус. Заднє та бокове скло вибиті. Всередині потерпілі. За допомогою спецтехніки рятувальники відкривають водійські двері із салону мікроавтобуса, дістають потерпілого. На щастя, це манекен. Двері були заблоковані, водій був притиснутий. Я замітив пасажира, я зразу вийшов до пасажира, витягнув пасажира на берег. І тоді дав сигнал, що потерпілий водій, він цей притиснутий. Приїхали рятувальники, ми вже тоді лебедкою причепили до моста, тоді ми вже витягли на воду. Так працівники ДСНС тренуються рятувати людей у гірській місцевості. За легендою, тут загубилася група туристів. Тож на катамарані з ношами та спеціально тренованим собакою рятувальники переправляються на інший берег. Кілька хвилин і чотири лапи знаходить травмованого туриста. Ці собаки особливі, можуть знайти за запахом усіх людей на місці можливого зникнення. Туриста із травмами ноги на ношах переправляють через річку. Тим часом інші рятувальники зі скелі спускають травмованих. Одного переправляють канатною дорогою. За легендою, він впав зі скелі, важко травмувався. Умовно була травма спини. В одного і в іншого травма руки, голови і ноги, які неможливо було евакувати іншим способом. Потрібно було тільки в ношах і з використанням спорядження. Головне правило для туристів – завжди повідомляти рятувальникам свій маршрут, а ще мати добре заряджені телефони, теплий одяг, їжу та сірники, аби зігрітись біля вогню. Коли вже людина потрапила в якусь таку небезпеку, заблукала, що часто буває, не намагатися самостійно до останньої хвилини надіятися, що я виберуся і, значить, буде все благополучно, а вона ще більше попадає в таку пастку і психологічно, і чисто фізично не може знайти вихід з цієї ситуації. Тобто треба відразу телефонувати на телефони 101 чи 112. Якщо ж нема поруч телефону, треба випустити сигнальну ракету. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. А на Буковині розпочався сезон заготівлі жолудів. Тонни стиглого насіння дуба збирають, просушують та висаджують у підготовлений ґрунт. Вже за рік жолуді проростуть, а саджанці висадять у лісі. Як проходить весь процес, бачили наші журналісти. У цій діброві все рясно встелене жолудями. Вони скрізь, під листям, на пеньках поміж стежок. Збирати плоди дуба починають із настанням перших холодів. Саме тоді дерево скидає насіння. Попадаються і шапочки від дуба, вони непридатні, пошкоджений шкідниками, сухий жолудь. Оце насіння відразу воно відкидається і не береться його з лісу. Я би отакі жолуді відніс до першого та другого класу придатності. За лічені хвилини збирачі наповнюють відра жолудями. Майбутнє насіння підбирають та сортують за розмірами та дозрілістю. Просушені підготовлені плоди висаджують у землю. Глибина рову – до 5 сантиметрів. У нас попередньо підготовлені ряди, 4 ряди, далі стежка і далі знову ряди. Висіваємо приблизно на погонний метр 150 грам жолудя. Уже за рік ці плоди проростуть, за ними будуть старанно доглядати. Ось, приміром, ці саджанці висадили навесні. Є стежечка, яка сапається, а в рядочку дуб прополюється вручну. Береться, от урян є, і вони йдуть і прополюють вручну. І так оця площа, за цією площею робиться догляд. Працюють лісівники разом зі школярами, вихованцями учнівського лісництва, аби насіння мати із запасом. Торік заготовили 5 тонн жолудів, нині вже майже 3.
Ми мусимо працювати з запасом, тому що дуб – це така порода, у нього періодичність плодоношення 4-5 років. От він може 4-5 років взагалі не буде насіння. І ми мусимо мати запаси посадкового матеріалу. Цьогорічний жолудь стане дорослим деревом лише через 100 років, пояснюють фахівці. За цей час дуб зміцніє. І тоді з його деревини можна буде виготовити меблі, паркетну дошку чи деталі для будівництва. Дуб дуже повільно росте. Ну, коли вже вік спілості, 101 рік, тоді ми його заготовляємо. І як вона цінна деревина, то і виготовляються меблі. Використовують жолоді як і корм для диких тварин, а ще в кулінарії. У Кореї, приміром, із плодів дуба роблять желе і навіть локшину. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Жовтень радує українців серпневою погодою. Синоптики вже зафіксували 3 температурних рекорди у столиці. Як довго ще триватиме бабине літо та які природні аномалії воно викликало цього року, з'ясовували мої колеги. Без павутиння з рекордною температурою наприкінці жовтня замість вересня. Останні роки саме таким українці спостерігають бабине літо. Це ж така осінь стоїть, необикновенна, плюсова. Ходимо, любуємося, знімаємо. При плюс 24 на вулиці на одному зі столичних бульварів зацвіли сакури – дерева, які зазвичай розквітають навесні. Я біжала із Троєщини. Добіжала до парку Кіота, біжала весь парк Кіота. Сакур не дійшла, добіжала до сюди, обійшла весь бульвар і от знайшла одне дерево. Прекрасно. Осінь дуже красива і от воно того стоїло. Втім, подібні природні аномалії спостерігають не лише у столиці. У Дніпрі на центральному проспекті зацвіли каштани, а у Херсоні – бузок. На думку спеціалістів, такі природні явища можуть нашкодити врожаю наступного року. Чем это можно объяснить? А объяснить это можно следующим. Сентябрь оказался, начало было очень хорошее, теплое тоже, а вторая половина была очень холодной. Но это плохо для растений, потому что они в результате теряют силы. Потому что это не, урожая же никакого не может быть за счет того, что они зацвели. Говорят, что это новое для Украины, это уже не новое. Но то, что это является результатом глобального потепления, конечно. За словами українських метеорологів, великі перепади температури – це наслідок глобального потепління. І хоча зміна клімату – тема, яка з часом хвилює все більше активістів по всьому світу, зупинити цей процес або змінити його наслідки навряд чи можливо. Яким образом впливає глобальне потепління на через температуру? За счет неустойчивості. Тобто різке похолодання до отрицательних температур ночі, резкое повышение до 30 градусов днем. Засадить хоть все зелеными растениями мы не улучшим. Глобальное потепление остановится. Тенденция у него очень большая, и не только за счет антропогенной деятельности. За прогнозами синоптиків, різкі зміни погоди чекають на українців і взимку. А насолоджуватись теплом бабиного літа можна буде ще майже тиждень. Ірина Розова, Володимир Самченко, Василь Сініцин, Олена Мендалюк та Іван Біленко. Подробиці – телеканал «Інтер». Ще трохи більше тижня Британія перебуватиме у складі ЄС. Вийде з Євросоюзу королівство 31 жовтня. У цьому запевнили в уряді Бориса Джонсона. Очільник Міністерства закордонних справ Домінік Раб заявив, що у парламенті вистачить голосів на підтримку угоди про Брекзит, про яку прем'єр домовився з ЄС. Документ депутати мали розглянути напередодні, утім голосування перенесли на наступний тиждень. Після цього Джонсон направив у Брюссель 2 листа, один з проханням про відтермінування Брекзиту, як того вимагали депутати, але без підпису, а інший про те, що відстрочка буде помилкою. Ми вийдемо з ЄС 31 жовтня. У нас є для цього можливості. Борис Джонсон направив листа у Брюссель, бо так проголосувала Палата громад. Звичайно, парламент може вимагати таких дій від прем'єра, але змінити його позицію не здатен. Нам вдалося домовитися з ЄС, попри те, що багато хто в це не вірив. Але угода є, і, здається, в нас є достатня кількість голосів у Палаті громад на її підтримку. Чому парламент не схвалив її вчора? Ми зробимо це наступного тижня.
Протести завдали Барселоні понад 2,5 мільйони євро збитків. Про це повідомляє місцева влада. Напередодні на вулиці міста знову вийшли ті, хто невдоволений вироком каталонським політикам, які 2 роки тому брали участь в організації референдуму про незалежність регіону. Протести переросли у сутички з поліцією, у силовиків жбурляли димові шашки та сміття. Нічні погроми та бійки з поліцією тривають у столиці Каталонії від початку тижня. За цей час постраждали 1,5 сотні людей. Влада каталонської столиці закликала протестувальників припинити насилля. З такою ж вимогою на мітинг зібралися противники відокремлення регіону. Ми хочемо підтримати прихильників єдиної Іспанії. Таких чимало серед каталонців, тому ми прагнемо показати, що вони мають право висловити свою думку. Спершу акції були мирними, але напруга зростала. Коли мітингарі почали палити контейнери зі сміттям і битися з поліцією, ми вже перестали розуміти, що коїться. Влада міста має розібратися і запобігти новим заворушенням. Ми не хочемо пережити ще одну жахливу ніч. Близько 100 авіарейсів скасували у Німеччині. З перебоями працюють летовища у Берліні, Мюнхені та Кельні. Усе через страйк бортпровідників. Протестують працівники 4 дочірніх компаній концерну «Люфтганза». Вимагають підвищити зарплати та пенсії і покращити умови роботи. Спершу обіцяли, що страйк триватиме півдня, утім в останній момент продовжили його до ночі. Керівництво «Люфтганзи» акцію назвало незаконною. Чи можна увійти до книги рекордів Гіннесу за допомогою олівця, як обіймами зупинити злочинця та чому на береги бразильського узбережжя вийшли тисячі людей? Про це та інше далі у нашому огляді. 3 людей загинули внаслідок масових безладів у столиці Чилі Сантьяго. Люди згоріли у супермаркеті, який підпалили протестувальники. Заворушення почались через здорожчання проїзду на метро і швидко переросли у сутички з поліцією. У столиці та ще кількох регіонах запровадили надзвичайний стан. Однак мітингарі не розходяться. Правоохоронці затримали 300 активістів, 150 людей поранено. На тлі масових акцій влада країни вирішила поки відтермінувати підвищення цін на метро. 4-й день не вщухають масові протести у Лівані. Люди вийшли на вулиці через запровадження податку в $6 на дзвінки у WhatsApp та інших месенджерах. Коли уряд відмовився від цих планів, мітингарі почали вимагати зміни влади через корупцію та низький рівень життя. Центр Бейрута паралізовано, банки, ресторани та магазини зачинені. Поліція затримала 70 активістів. Їх звинувачують у підпалах та мародерстві. Та протестувальники іти з вулиць поки не збираються. В Берліні зайнявся поїзди з футбольними вболівальниками. Щонайменше 3 людей доправили до лікарні через отруєння чадним газом. Повідомляють, що цей потяг спеціально орендували для перевезення фанів місцевої футбольної команди «Фрайбург» після гри. За попередніми даними, вогонь спалахнув в одному з вагонів. Чому це сталося, з'ясовують. На момент пожежі потяг перевозив 700 фанатів. До евакуації залучили також вертольоти. Наразі залізничне сполучення відновлено. У Сполучених Штатах шкільний тренер запобіг масовій стрілянині за допомогою обіймів. Інцидент, який стався в одній із шкіл Портленда півроку тому, напередодні оприлюднив телеканал ABC News. На відео молодий хлопець тримає у руці дробовик. Вчитель намагається його заспокоїти, обіймає та передає рушницю своєму колезі. За словами правоохоронців, які прибули пізніше, така поведінка тренера продемонструвала найкращий сценарій вирішення подібної ситуації. Хлопець, який приніс до школи зброю, визнав себе винним та отримав 3 роки умовно. На північно-східному узбережжі Бразилії влаштували генеральне прибирання. Минулого місяця поблизу берега розлилася нафта. Корабель, який призвів до забруднення, і досі не ідентифікували. У прибиранні взяли участь тисячі волонтерів. Озброївшись лише гумовими перчатками, лопатами і тачками, за день вони зібрали близько 30 тонн нафти. За словами екологів, забруднено понад 2000 кілометрів пляжів. Інцидент назвали найбільшою катастрофою для коралових рифів регіону за останні
Мурал-рекордсмен створили поблизу кордону Аргентини та Парагваю. Понад півсотні художників з Латинської Америки розмалювали за допомогою лише олівців 160 квадратних метрів прикордонної стіни. Найбільше у світі, як твердять представники Книги рекордів Гіннесу. На все пішло 800 олівців та 12 днів роботи. Художники зобразили історію обох країн – від найдавніших часів до сьогодення. У такий спосіб хотіли показати зв'язок культур. Попередній рекорд належав колумбійським митцям. Вони спромоглися розписати олівцем 85 квадратних метрів стіни. Фахівці НАСА та геологічної служби США показали, як виглядає Земля в інфрачервоному світлі. На зображеннях показані не тільки видимі кольори, а й недоступні оку хвилі електромагнітного спектра. В результаті вийшли по-справжньому фантастичні картини. На оприлюднених знімках – ландшафти Ефіопії, пустелі Сахари та Антарктиди, острів Пальміра у Тихому океані та льодовики Ісландії. Фото зробили за допомогою датчиків, встановлених на супутнику Landsat, а також камер безпеки. Пілотників. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.